Ну а далі поговоримо про санкції проти Росії та ініціативу позбавити росіян можливості виїжджати в європейські країни. І не лише про це. До нашого ефіру долучається Тарас Семенюк, експерт-міжнародник. Доброго дня вам, пане Тарас. Доброго дня. Російські окупанти хочуть стратити ще 3 іноземців-захисників України. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. За їхніми даними, загалом у псевдосуді ДНР 5 громадян Швеції, Британії, Хорватії. На вашу думку, світ може якось на це вплинути? Якою може бути реакція світової спільноти? Я думаю, що це є певний сигнал, власне, світу, щоб він якось впливав на ситуацію, так? Тобто терористи таким чином, вони розуміють, що стратити військовополонених, це є, ну, в принципі, їм це не складно, але це вони використовують як інструмент тиску на європейських партнерів України, які би в свою чергу тиснули на Україну. А все зводиться, як на мене, до єдиного десь такого типу правила, щоб Україна зупинила війну і щоб ми сіли за стіл переговорів. Це те, про що в Кремлі говорять вже неодноразово, не один день. Вони розуміють, що вони втрачають динаміку, вони вже втратили динаміку наступу. І ось ці останні, скажімо, тижні, коли вибухають склади в Криму, особливо, так, не розуміють, що ми їх можемо дістати і там. І тому вони використовують будь-які аргументи, будь-які, скажімо, можливості для того, щоб хоча б якось, скажімо, Захід впливав на Україну. На жаль, цинічно це виглядає маніпуляція життями іноземних громадян, які свідомо пішли воювати проти путінської агресії. На жаль, для окупантів життя людське не має ніякого значення, вони його використовують заради власних якихось цілей. Тому мені, в принципі, приходиться констатувати, що це є всього-навсього, може бути інструмент тиску на країни, скажімо, громадян, які зараз, на жаль, перебувають в полоні, для того, щоб вони хоча б якось впливали на Україну. Я думаю, що скажімо, громадяни цих країн, які зараз перебувають в полоні, в сепаратистів, вони не сидять, вони працюють, дипломати працюють, спецслужби працюють в цьому плані, очевидно, шукають різні шляхи для того, щоб цих громадян звільнити з полону і покарати сепаратистів. Скажіть, а є, мабуть, проблема з доказами цих звірств, бо це все відбувається на окупованих територіях, і Росія цим активно користується. А чи є якісь способи отримувати докази того, що там коїться для міжнародної спільноти? На жаль, у нас немає можливості і міжнародній спільноті отримувати докази, окрім як присутність міжнародних організацій. Вони би допомогли в цьому, але ж окупанти і сепаратисти цьому не дозволяють. Тому ми не маємо можливості отримувати докази за виключенням, скажімо, роботи спецслужб, так, тих чи агентів, які можуть це документувати, які можуть це фіксувати і передавати цю інформацію вже нам. Як це виглядає на ділі, не знаю, але в певній мірі ця ситуація доволі така, ну, обмежений маневр має в пошуку та отриманні доказів саме до цієї справи. Але, очевидно, єдиним і важливим доказом є те, що ми знаємо, що громадяни цих держав перебувають в незаконному полоні. Так, сепаратисти і бойовики погрожують стратою. І я переконаний в тому, що і українські спецслужби, і, скажімо, спецслужби інших країн та самі уряди інших країн, громадян, яких перебувають в полоні, вони докладають всіх зусиль для того, щоб звільнити своїх, скажімо, співбратів. На вашу думку, якими мають бути санкції, щоб Росія зрештою відчула їхні наслідки? Ну, настільки, щоб припинити цю війну, я маю на увазі. Взагалі, чи готові наші партнери посилювати цей тиск? Партнери готові і стратегічно рішення прийняті для того, щоб посилювати санкції. Біда в тому, що санкції поки не впливають на зміни і не змінюють політики росіян в цьому випадку. Тобто вони
не зупиняють агресії, вони не зупиняють погрози свої. Єдине, що працює ефективно, очевидно, зброя, яка знищує окупантів, знищує їхні військові склади, знищує командні пункти, живу силу. Ось це єдиний аргумент, який працює безвідмовно, безвідказно, і який наводить страх на самих же окупантів. Санкції – це вже додаткова опція, яка обмежує можливість Росії відновити свій військовий потенціал і, очевидно, пригальмовує економіку, яка вже не приносить таких прибутків, які приносила раніше. Єдине, що щодо санкційного пакету, я б додав, очевидно, це є заборона на купівлю газу та нафти. Але європейці та західні країни будуть готові лише тоді до таких санкцій, коли вони будуть розуміти, що вони абсолютно забезпечені альтернативними поставками нафти і газу. І тоді почнеться ось ця справжня така гра гальмування такого потужного гальмування економіки Російської Федерації. Росія вже продає на 15% менше газу, якщо не більше. І, очевидно, це впливає на її прибутки. В цьому випадку я розумію, що повне ембарго на вуглеводні, очевидно, воно принесе ще більший удар російській економіці. Тобто це є різні канали, які, така тактика, я би навіть сказав, дрібних укусів, навіть вже таких серйозних укусів, які з різних боків фактично ламають устрій російської влади. І, очевидно, це впливає вже на саме суспільство. Тому в росіян залишаються лише погрози, лише маніпуляції, які вони використовують для того, щоб західні уряди тиснули на Україну і щоб чим швидше вони йшли, щоб наша влада йшла на переговори. Але зараз, як то кажуть, контрнаступ і загалом ситуація з знищенням військових складів на окупованих територіях Донбасу, Півдня та Криму на ходу. І я думаю, що ми готові будемо до переговорів лише тоді, коли Росія відведе свої війська, ну, як мінімум, до кордонів 23-го, до позиції 23 лютого. Це була перша така, такий крок. А далі будемо тиснути. Тобто росіяни розуміють, що вони вже втратили динаміку і, очевидно, залишається лише, на жаль, погрози забрати життя, стратити от військовополонених і громадян, і іноземців, які воювали в одних лавах в Збройних силах України. А як щодо визнання Росії державою-терористом? Чи побачимо ми, на вашу думку, от такий парад цих визнань після Латвії? І взагалі, який ефект від цього всього, на вашу думку? Ну, мені здається, тут це складне питання з визнанням держави тероризму, чи яка фінансує тероризм. Ініціатива перша пішла в законотворчих інституціях Сполучених Штатів Америки. Така ініціатива вже є, але вона, ну, поки немає такої швидкості, якої би ми хотіли, швидкості прийняття. Чому? Маємо розуміти, що і в Штатах це чітко розуміють, що з таким статусом фактично руйнуються, припиняються будь-які комунікації дипломатичні, особливо з державою, яка фінансує тероризм. Це так, як було з Іраком, так, коли було фактично Сполучені Штати воювали проти, скажімо, джихадистів. Тому всі це розуміють, і поки я бачу, що ні європейці, ні американці не готові це питання форсувати. Адже маємо розуміти, що з Росією все-таки тривають комунікації дипломатичні, на дипломатичному рівні особливо. І це допомагає в певній мірі, ну, десь прогнозовані дії та політику Росії. Це є складна така для розуміння система і фактично ситуація, але вона, ну, принаймні тримає оцей живий канал комунікації, в якому самі Штати і зацікавлені. Вони, зрозуміли, пане Тарасе, вони не хочуть рвати зв'язки з Росією. Я, на жаль, змушений з вами прощатися, бо закінчився наш час в ефірі, але ми завжди раді вас бачити. Взаємно. Я нагадаю глядачам, це був Тарас Семенюк, експерт-міжнародник у нашому ефірі.